Ei, ти чір приставила? Ні, сараки чір, я гайду годувала. Ну а що, гайда вже їсти не хоче, йо? Гайда на кокі. Ой, ну що ти за свою кутюгу забула? А де твоя кутюга? Та ти списав туди з Валанса їсти. Бо це ранками пішла? Ти чуєш, мій кіт, настав Мару, сараки. А це не кокі, це якісь нічеські. Я тобі кажу, це я впала у біду. Ну та чого? Тобто ветка, що гостюся в коті. Ну але чого? Та бо воно втекло до баби через плит туди на зарядку. Ну не Бог боронить. Йодік, я би так ще ж бурешки їла. А яка ти бурешка, як ти нічого не робиш? Ей, молоко моя темна, а я забула, то ж треба було пітети набрати їй. Бурешки, а ти залишила без бурешки? Бо я сарака голодна сидіти. Ти мене натраєш. Бо Єг, я мені казав, що треба йому буде піти купити тої штуки, знаєш? Якої? Той, що до кота? Кливцяк. А я ці цвеки мала піти купити, бо то все, біда. Ага, ну. Ну, ти коли ти будеш йти? Та певно завтра склепимо. А в тебе якийсь є новий полибочок, бо в мене вже всі старі. Ну, полибочок, фляшня, клюмпа, та й це в мене є вже. Ну, завтра все добре буде, добре. Дівки, я чую тебе, сискобечі тебе. Тебе сискобечі, тебе знаємо одного Романа, який дує сискобечі. Йо, все файно, файно. Але добре би було, аби той полибочок такі меморі забрали Захара. А є найбудеш у нього, що хлопець без полибочка буде жити, чи що? Ей, ти знаєш, то кішка жіки без полибочка. Ей, муко моя темна! А що? А ви чого подорожив? Долар подорожив. Долар подорожив? Долар то пусть дранки. Я то навіть не думаю, в мене є ще старі русські рублі. Ти що ти мені? Саша. Саша, все.